Може комусь знадобиться така інформація. От мотоботи принесли, протерлися лапкою. Переключення, тут така дирка була. Кожу сюди не поставиш, кожа зразу полетить. Треба щось було вибрати, якийсь матеріал такий. Тут такий матовий цвіт. І непонятно, що сюди було зробити. Ну, було прийнято рішення, от таке внезапне, поставити сюди вібрам-профілактику, але на виворіт. Ось така штука. Зараз прошиваю другий. Я думаю, воно прослужить довше, ніж звичайна шкіра. Ну, приймайте на замітку.